І чого лише не вигадають люди, щоб привласнити чуже? Такий собі фантазер Вадим Носовський, фермер з Нововодолащини, щоб накласти лапу на чужі, зокрема агроколеджівські гектари, ладен з власною дружиною розлучитися та поділити чесно в лапках з нею майно, аби вписати в поділ землі Липковатівського агроколеджу. Тож побуваємо в Дзержинському райсуді Харкова, де нібито розлучався Вадим Пантелеймонович з дружиною та ділив нажите чесним трудом. Засідання оголошується відкритим продовженим. Проголошується тут на резервативній частині по справі номер 638-13-453-19 ухвали імені України 15 листопада 2019 року Дзержинський районний суд міста Харкова у складі головуючого судді Грищенко з участю секретаря Потяж, Марина Швидкитиму підготовчому судовому засіданні в залі суду номер 1 в місті Харкові за як директора Липковатівського аграрного коледжу про скасування заходів забезпечення позову по цивільній справі за позовом Носовського Вадима Пантелеймоновича до Тищук Наталії Валеріївни про поділ майна набутого СЧ Шлюбусти на вас. Зважаючи на складність справи, складання повного судового рішення відкладене, що пов'язане з потребою готування доводів сторін, на що може бути витрачений значний час, утверджує за необхідне проголосити його вступну та резолютивну частини, керуючись статтями 158, 259, 261 ЦПК України, суд постановив заяву директора Липковатівського аграрного коледжу про скасування заходів забезпечення позову по цивільній справі за позовом Носовського Вадима Пантелеймоновича до Тищук Наталії Валеріївни про поділ майна набутого під час шлюбу залишити без задоволення, скасувати заходи забезпечення позову Носовського Вадима Пантелеймоновича в житті ухвалою Дзержинського районного суду міста Харкова 10 вересня 2019 року шляхом скасування заборони на проведення будь-яких реєстраційних дій щодо наступного майна. Апеляційна скарга на ухвалу суду може бути подана протягом 15 днів з дня проголошення. Учасник справи, якому вона не буде зараз вручена, в той же строк з дня отримання копії цієї ухвали. Повний текст судового рішення буде виготовлений через 5 робочих днів. Є запитання з приводу ухвали? Судове засідання закінчено. Про суть того, що відбувалося того дня в Дзержинському райсуді, юрист Липковатівського аграрного коледжу Роман Загребельний. Сьогодні судом Дзержинського району було скасоване чергове рішення щодо накладення арешту на земельні ділянки навчального закладу, саме одного з тих арештів, які постійно накладаються за заявою громадянина Носовського, який вже фактично не має ніяких відношень до цих земельних ділянок, але такі арешти перешкоджають саме скасуванню державної реєстрації іншого речового права, а саме скасування права оренди фермерського господарства Носовського за тими договорами, які ще в 2016 році визнані недійсними. Фактично, Дзержинський суд сьогодні виправив допущену ними же помилку щодо накладення заборон. Ми чекаємо апеляційного оскарження і думаю, що ця ухвала суду, яка сьогодні була ухвалена, буде оскаржено Носовським, з метою затягування подальшого реєстрації земельних ділянок за навчальним закладом.